Великої російсько-української війни і просто зараз масштабна повітряна тривога оголошена по всій території України. Тож ми ведемо свій ефір з укриття. Будемо сподіватися, що технічні негаразди нам не перешкоджатимуть. Але якщо таке станеться, просимо поставитися із розумінням. Ну, бо такі у нас умови. Нам головне бути зараз з вами на прямому зв'язку і розповідати все, що відбувається в ефірі наживо. Друзі, з останніх новин, які маємо станом на тепер, це в повітряних силах кажуть, що після вибухів на аеродромі Енгельс росіяни розсосередили авіацію, однак загроза масованого обстрілу не минула. Власне, про це речник повітряних сил України Ігнат казав ще кілька годин тому, і от наразі маємо повітряну тривогу. Про що йдеться? Йдеться про те, що після вчорашньої бавовни на авіаційній базі Енгельс, яка знаходиться у Саратовській області, а туди вже вдруге, я нагадаю, завітала бавовна за останній час. Отже, росіяни розсередили літаки свої звідти, і активність ворожої авіації під вечір була суттєво зменшена. Тобто можемо навіть казати про те, що вчора прогнозовано говорили про можливу атаку росіян, а маємо всю надію говорити про те, що діяли на випередження, так би мовити, і наразі певні плани рашистів вдалося їм перешкодити нам. Але, знов-таки, не минула загроза масованого обстрілу, просто зараз тривога по всій території України, тож якщо ви ще не перебуваєте в безпечному місці, будь ласка, зробіть це. Правило двох стін, правило укриття, не нехтуйте, будь ласка, тому що багато говоримо про те, що росіяни напередодні свят, напередодні Нового року не точно не будуть полишати свої спроби знеструмити Україну повністю і залишити українців на свята без електроенергії. Що ще кажуть у повітряних силах України? Кажуть, що літаки розосереджено, саме стратегічна авіація, йдеться про аеродром Енгельс, але безумовно, що певна кількість літаків там залишається. Чимало з них передислоковано на різні аеродроми, які їх можуть утримувати, обслуговувати. Ну і після цих подій під вечір активність ворожої авіації була суттєво зменшена. Водночас наголосив Ігнат, що загроза масованого ракетного обстрілу не минула і, можливо, росіяни просто внесли певні корективи у свої плани. Ну і нагадаю, що напередодні речниця оперативного командування «Південь» так само повідомляла, що не тільки в масованих ракетних атаках є небезпека, росіяни можуть бити і точково, тому питання безпеки залишається актуальним, будь ласка, йдіть в укриття, якщо ви ще не там. Сподіваюся, що у вас є можливість стежити за нашим телевізійним ефіром, але, знов-таки, це за умови, якщо ви потурбувалися про свою безпеку.